що ми не просто в принципі, а що річка дійсно Інгул, або Відний канал, він очищений. І зараз ми переходимо на ту сторону на санітарну розчистку Інгула. На це нам дається 2 неділі. 2 неділі ми розчищаємо, робимо санітарну розчистку, і в принципі запускаємо воду. Ні, через 2 неділі ми собі відводимо на розчистку Інгула, і через 2 неділі запускаємо, вода піде Інгул, піде обвідний канал, прочистимо повну струю, сполучені між Інгулом і обвідним каналом. А углублення тут зробили на каналі? Углублення зробили, тут буде більше 2,5 метрів води, коли річку заповнимо водою, буде більше 2,5 метрів води. Очищено тому судно, так що все. Не відвертайтесь, Іван Іванович. Ми побачимо, ви не відвертайтесь, бо не чути вас. Очищено повністю судно, розчищені повністю сполучення між каналом і обвідним каналом і Інгулом. І осталося, зараз у нас одна робота, це 2 неділі ми беремо собі на розчистку, санітарну очистку Інгула. Ми будемо чистити від Кірова аж до моста Октябрьської революції. Оце ми робимо нам 2 неділі, і потім ми переходимо на дамбу, яка є в районі Арнаутово. Там у нас 615 тисяч заводів. Ми там будемо укріпляти дамбу. Там будемо, в принципі, гідросполуду робити, укріпляти. Це потім за слідуючий об'єкт у нас, який, це ж я хочу сказати так, щоб всі розуміли, що це гроші чисто екологічні і ні на що більше вони тратитися не можуть, це тільки екологічні гроші. І далі ми йдемо, далі Кірова, там у нас йде мост Кірова, теж там гідроспоруда, там у нас проводиться перекладка комунікації, перекладка водовода і перекладка кабелів. Ми йдемо і далі йдемо на нашу річку, як забув, як називається, на Ляляковці. Бережим Северинки. Там йде за район Северинки, розчищаємо. Ми її прошлому тут до половини зробили, дали можливість відтоку води, але зараз ми будемо робити там капітальну опять чистку цієї річки. Сазонівка. Сазонівка. Цю річку розчистимо для того, щоб відвести до кінця вже воду там, де підтаплюється цілий мікрорайон в районі Ляляковки. Лава, купатися можна тут бути? Де тут? Так. Тут свободно буде, тут де чиста вода, красиво буде. Я думаю, що підуть з часом і лодки, і катамарани, тому що тут буде 2,5 метра води. А санітарними нормами? Санітарні норми, санстанція робила пробу, і санстанція дає свої прогнози, що можна буде купатися, що вода відповідає. Для очистки все ж таки хімічної якоїсь щось буде використовуватися? Так, для цього буде використовуватися, коли нам запускати буде спеціальний, як реагент називається. Та ця санітарна служба буде цим займатися і будемо очищати. Але ще одно є, що в принципі, що це дало, я сьогодні казав і на там, що такий, знаєте, ми знешкодили питомник комарів, який глушив тут весь цей мікрорайон і практично пів города. Зараз, як бачите, комарів стало значно менше, а може бути ні. А це теж розносчики зарази. Загальна вартість проєкту? Загальна вартість проєкту канал. Канал і це буде десь до мільйона. І річка. І річка. Річка і канал буде до мільйона. Дякую. Я буду вертати, вигружати на екскаватор, вигружати на автомобільний транспорт, вивозити. Складнощі було, що транспорт. В місті треба працювати, транспорту багато, складно було машинам їздити, складно з'їжджати, а взагалі-то робота цікава, корисна і необхідна для міста. Там ДТП одна машина ваш транс попав, що там, привели до ладу машину? Привели до ладу, все в порядку. Так а як ви називаєтеся? Кіровоградське міжрайонне управління водного господарства. Ага, і ви? Головний інженер, Ткач Володимир Павлович. Часто такі роботи доводиться робити? Ні, нема замовлень, але робота є по
Рощицький річок в районі, в області. Ну і взагалі в державі ця робота необхідна, але її ніхто не замовляє. В постійному штучному підпорі водою. Крім того, тут маса була нехороших таких насікомих, як комарі, інші види, які заважали людям нормально тут проживати і проводити як дозвілля, так і своє життя, яке негативно впливало. На сьогоднішній день от, жителі мікрорайону Ковалівка центральної частини міста зразу відчутили зникнення комарів. І у їхніх будівлях сьогодні не дзищить оцей комар, який заважає їм